Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Раді вітати, друзі. Телерадіопроект «Між нами» стартує на Суспільному Запоріжжі, на Українському радіо Запоріжжя. Ви слухаєте, дивитеся просто зараз нас наживо. Ела Філонко, Юлія Сафронова, запрошуємо до спілкування. Вітаю усіх телеглядачів та слухачів. У Запорізькій області працювали над створенням стратегії розвитку туризму. 8 грудня в обласній держадміністрації відбулося онлайн-засідання робочої групи. Просто зараз відбудеться презентація напрацювання експертів з туристичної та економічної галузей області та громадськості. Про це ми будемо сьогодні говорити із нашим гостем. Я хочу його вам представити. Так. Це Владислав Мороко, директор Департаменту культури, туризму, національності та релігії облдержадміністрації. Пане Владиславе, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Пане Владиславе, давайте почнемо нашу програму із, так би мовити, підсумків. Програму розвитку рекреаційно-курортного комплексу та туризму, яка діяла до, з 2016 до нинішнього року. Наскільки її вдалося, наскільки відсотків вдалося її реалізувати і чим можна взагалі похвалитися? Доброго дня ще раз. Давайте згадаємо, що насправді ми займаємося і намагаємося розвинути галузь, яка в основу якої покладена отримання позитивних вражень. І, власне кажучи, останні 6 років позитивних вражень в Україні, зокрема в Запорізькій області, не так вже і багато. І ми зіштовхнулись в 2014 році з тією проблемою, що, верніше, це об'єктивна проблема, що війна ніяк не сприяє розвитку туристичної галузі. І в 2014 році у нас фактично був обвал, тому що зрозуміло вторгнення Росії, анексія Криму, і все це відбувається безпосередньо біля нашого порогу. І турист не дуже хотів їхати. Більше того, були випадки, коли в 2014 році в Бердянську відмовлялися вже закуплені путівки, коли в санаторії, в дитячі табори, тим більше, ніхто не їхав, і ви пам'ятаєте, що потік транспорту в той момент, взагалі, який через Запоріжжя проходив транзитом на курорти, він зник. Поступово війна стала, на жаль, повсякденням нашим, і громадяни України, туристи почали звикати до того, що можна приїхати. От тут у нас виникло питання, що, в принципі, туризм і рекреаційна зона у нас завжди була присутня. Але виникла проблема в тому, що, з одного боку, якість наданих послуг, і з іншого боку, проблема в тому, що нам треба було знайти нових відвідувачів наших курортів. Давайте будемо об'єктивні. Величезний відсоток туристів, які приїжджали на море в Запорізьку область, це були гості з недружньої Росії. І, власне кажучи, з дружньої Білорусі на той момент. І ці туристи, вони зникли. Тому що, зрозуміло, агресор не дуже любить, що про нього розповідають. І, власне кажучи, ну, це було б незрозуміло, якби вони тут з'являлися. Тому ми ставили собі на мету рекламувати Запорізьку область, рекламувати курорти, рекламувати наші туристичні об'єкти саме в межах України і саме на територіях дружніх держав. А ті, які умовно дружні і недружні, та ж сама Білорусь, пояснювати, що те, що стосується росіян, ніяк не стосується Білорусі, можна їхати відпочивати. Як рекламували? І прийшла, ми розробили цю програму, і одне з рекламуванням – це ми проводили щорічний туристичний фестиваль, на який ми запрошували операторів і учасників туристичного ринку з усієї України, із ближнього країн, які потенційно можуть до нас приїхати, а також рекламували наш продукт. Власне кажучи, основним змістом цієї було програми – це показати нашу територію, показати, що є цікавого у нас, тобто на цьому фестивалі, а також представники туристичного бізнесу, комунальних закладів рекламували на інших фестивалях – в Полтаві, у Львові, в Києві, навіть в Одесі, хоча ми є, умовно кажучи, конкурентами в цьому ринку. І ми, як на мене, нам вдалося показати, що найголовніше – у нас цікаво. І у нас безпечно. Тут я можу подякувати нашим правоохоронним органам, які дійсно завжди стоять
поруч з нами, які захищають і спокій, і, власне кажучи, не допускаючи якихось плесків на курортах, які там бандитизму чи чогось іншого, що, можливо, завжди супроводжується під час війни. Цей тому, фестиваль лишили і в програмі розвитку в програмі цього, розвитку на туризму на вона буде залишатися, але буде розвиватися, тому що подієвий туризм – це один з напрямків нової стратегії. А що залишилося поза увагою? Які пункти? Ну, насправді ми не можемо охопити все, і, власне кажучи, поза увагою у нас залишалося мало, але саме Департамент культури розробляє в стратегії головні дороговкази. Ми будемо після того підключати інші структурні підрозділи, зокрема, про що мова йде. Ми з вами почали розмовляти про якість туристичної послуги. Зрозуміло, що, на жаль, в масі свої недорогі відпочинок і має в собі недороге наповнення. І якість цього відпочинку низька. Там, де якісні готелі, там, де якісні заклади, у нас зростає ціна, але виникає та ж сама проблема, що до умовно малоякісного і до якісного продукту треба добратися. І ось тут виникла проблема дороги. І наші колеги з інших департаментів розробляють і розробили стратегію будівництва. Тобто дороги напрямком на курорти, вони за останні там 3-4 роки, вони, як ви бачите, відновлюються. Зрозуміло, що за один рік ми це не зробимо, тому що багато років їх не робили, цю проблему не вирішували, але це вирішує головну проблему – транспортна інфраструктура. Тобто якраз і є одна з стратегічних цілей нової стратегії, яких у нас 4 – це вдосконалення та розвиток туристичної, рекреаційної та допоміжної інфраструктури. І тут ми будемо йти по різним напрямкам. Це і модернізація інфраструктури, і розбудова нових альтернативних шляхів, окрім авіасполучення і залізничного сполучення, це розбудова річкової і морських туристичних маршрутів, створення сучасних територій і рекреації відпочинку, тобто, власне, про те, що ми казали про інфраструктуру. І зрозуміло, що ми маємо працювати і будемо працювати не лише в Запорізькій області, а й на рівні Кабінету міністрів, тому що щоб гості з тієї ж самої Західної України або з Центральної України з'явилися у нас, вони мають сюди добратися. Відповідно, треба працювати, і ми працюємо по залізничі, щоб з'являлися прямі потяги до там Бердянська, до Мелітополя, більше ніж ті, що прямий потяг не проблема, проблема в вартості квитків. А чому проблема вартості? В чому? Ну, тому що дешевше літаком на сьогодні. Взагалі ідеально, якщо на літаках будуть добиратися. Мова йде про те, що були різні варіанти. І, як на мене, дуже непогано і мандрувати власним транспортом. Хоча це буде дорожче, ніж на літаку. І екологічно теж питання буде. І екологічне питання буде теж вирішуватися. Що ж, у нас, друзі, нагадаю, ви слухаєте і дивитесь телерадіопроєкт «Між нами». У нас в гостях Владислав Мороко. Сьогодні говоримо про напрацювання щодо стратегії розвитку туризму в Запорізькій області. Суспільне медіа, ZP Суспільне медіа – це наш сайт. Можете нас дивитися і слухати там. Можете слухати нас на Українському радіо Запоріжжя, дивитися на Суспільному Запоріжжя. Ну і у Фейсбуці так само можете залишати свої коментарі на сторінці «Запоріжжя». Суспільне. Є у нас коментар. Це коментар Романа Акбаша, екскурсовода. Він поділиться своїм баченням розвитку туристичної галузі області. Слухаємо пряму мову. Звісно, туристичне Запоріжжя я хотів би бачити успішним та процвітаючим. Що для цього треба? Ну, мабуть, дуже багато. Але якщо коротко, основні складові рецепту такого успіху – це поєднання старого та нового. Тобто необхідно привести до ладу, зберегти та всіляко популяризувати історичну спадщину регіону. То, що вже є. А це точно є, я знаю, принаймні, поки що є. І у той же час треба створювати і нове. Сучасні, оригінальні архітектурні об'єкти та пам'ятники, нові напрямки туризму, наприклад, індустріальний, так? Інфраструктуру. Це, мабуть, одне з головних питань, що треба зробити для туризму, тобто будувати дороги, створювати місця розміщення і відпочинку та все інше, щоб туристам було не тільки що подивитися, а і було й те, що
зробить цей перегляд цих пам'яток комфортним, безпечним, приємним, буде викликати більш яскравих вражень. І це як сніговий ком, такий буде тільки приваблювати і прибавлювати ще більше до нас туристів, якщо будуть такі приємні враження. Нагадаю, це був коментар Романа Акбаша, екскурсовода. Він ділився своїм баченням розвитку туристичної галузі області. Пане Владиславе, прокоментуєте? Є що додати? Що? Цілком погоджуюся з Акбашем, тому що питання, які він зараз піднімав, вони є і в стратегії, яку ми сьогодні починаємо презентувати, для того, щоб ми могли випрацювати спільний проєкт, який ми потім надамо на розгляд депутатам нашої Запорізької обласної ради. Зокрема, щодо комфортного відпочинку туристів, що буде? Ми, і якраз було сказано і у Романа, і в нашій програмі це, по-перше, розвиток інфраструктури, тому що дійсно у нас є цілий ряд об'єктів, але навколо них інфраструктура не розбудована. Та ж сама садиба Попова, ті ж самі кам'яні могили, вони ще потребують допрацювань для зручної стоянки автобусів, для зручного перебування відпочиваючого. У нас фактично не розвинутий малий та середній бізнес навколо наших об'єктів, і, власне кажучи, це ми теж маємо спільно зробити для того, щоб бізнесу було цікаво займатися, а цікаво йому займатися тоді, коли в нього будуть певні пільгові податки, певні преференції для того, щоб вони займалися. І це ми будемо спілкуватися і працювати спільно з нашим депутатським корпусом. Тому що головна проблема в розвитку комфорту, за допомогою бізнесу, це те, що нема сталих гарантій для тих, хто беруть ту чи іншу об'єкт або інфраструктуру в оренду, що це буде на 10, 20, 30 років. А туризм – це не той бізнес, який повертається через один сезон. Це на певні кількість років. Тому зараз і має бути розроблений, власне кажучи, зараз розробляється. Це законодавча база, яка б дозволила працювати бізнес там десятиліттями і, як в усьому світі, вкладати в ці об'єкти свої кошти і заробляти на цьому, що і заради чого бізнес і працює. І немаловажно буде розвиток людських ресурсів, тому що дійсно мають бути професіонали, от як Роман, які займаються своєю справою, які можуть надати, можуть розповісти про ті цікаві об'єкти. Тому що, пам'ятаєте, завжди казали, що Запоріжжя не цікаве, що тут дивитися, це місто одного дня, а насправді це місто тижнів. Тому що, коли ти знаєш історію свого міста, ти знаєш історію своєї області, показувати, розповідати, багато що можна. Пане Владиславе, дивіться, програма закінчилася 2020 року. Попередня програма розвитку рекреаційних зон. Стратегію тільки-но наприкінці року розпочали розробляти. Чи не запізно? Закінчилась програма фактично не до кінця виконаною. І, власне кажучи, ми зараз розробляємо стратегію, тому що розуміємо, що треба працювати на перспективі. Знову таки, повертаючись до чого. Запорізька область, місто Запоріжжя і більшість міст Запорізької області були орієнтовані індустріально. Основний потенціал і бюджетне наповнення – це якраз металургія, машинобудівництво, електроенергія і так далі. Але ми бачимо, що в глобальному ринку, якому ми поступово занурюємося максимально, в деяких напрямках, яких ми назвали, ми вже не є конкурентами. Тобто ми маємо створити конкурентне середовище, знайти те, що є самобутнє для нас. І, власне кажучи, якраз туризм є одним з напрямків. Тому ми працюємо не лише на те, щоб зараз стало гарно відпочивати нашим громадянам і нам з вами, а для того, щоб у нас з'явилася потужна галузь. Тому що насправді туризм – це та одна з галузей, яка може витягувати і витягне південь України з тих економічних негараздів, які є. Не лише сільське господарство, а й туризм. Тому що це те, що є у нас, чого у нас не відберуть і чого, на чому ми можемо конкурувати на історії, на природних ресурсах, які можна показувати. Я для себе, наприклад, зробив невеличке відкриття, нам треба рекламувати наші здобутки. Під Калаївка, колишня село, це Болгарка, є кар'єрний, в якому є вода, де можна відпочити. Так от я побачив вперше там воду кольору, яка у нас з вами на заставках Windows. Оці ось бірюзовий кольор. Класно, і є де відпочити, і приємно відпочити. Чи знаємо ми про це? Ні, не знаємо. Тобто, питання ще в тому, що залишать по собі туристи після того, як поїдуть на ті об'єкти. Але ж
ті охайні і виховані туристи завжди в усьому світі завжди контролюються працюючими вчасно комунальними, мовно кажучи, службами або службами, які займаються прибиранням. Давайте ми не будемо ілюзію себе тішити. Люди всюди однакові. Відпочиваючи, після відпочинку залишається певна кількість сміття. І якщо його не прибирати, то воно накопичується. Якщо прибирати, і це теж є стратегія інфраструктури розвитку, то буде чисто і той же самий бізнесмен буде за цим дивитися для того, щоб в нього було цікаво і гарно. Це все комплексно. Тому і розробляється стратегія. Не, скажімо так, крапково якийсь, наприклад, фестиваль або розвивати, а повністю розвиватися. Аня дописує, ще є такий вид початок туризму, це як волонтерство. Наприклад, я міжнародна волонтерка і можу сказати, що це теж приваблює людей. Якщо відкривати певні пункти, то потім це переростає в туризм. Не до кінця зрозумів. Я так розумію, що пункти для волонтерської діяльності, Аня просто наш частий гість на програмах, і вона дійсно міжнародна волонтерка. Спочатку вона приїжджає до країни як волонтерка, потім радить своїм друзям, що можна поїхати поволонтерити, і відповідно, як туристу щось подивитися в цій країні. Це теж і в комплексі в тому, як і людина, яка приїхала сюди по роботі, відрядження, потім сюди, що повертається, теж люди, які і працюють, і після праці залишаються на день-два, або залишається найбільше. Це, зрозуміло, один із напрямків розвитку нашої стратегії. До речі, про інфраструктуру ми проговорили, про розвиток людських ресурсів ми якось теж проговорили. І ще один ще з головних напрямок – це формування та просування туристичних дестинацій Запорізької області. От це якраз про те, що ми кажемо, про те, щоб про нас знали, про те, щоб розуміли. І тут у нас є розроблена, власне, ми презентуємо 10 магнітів в Запорізькій області. Їх було 11-12, ми вирішили, що поки що залишимося на 10. Це зрозуміло, і садиба Попова, це і Хортиця, це і кам'яна могила, кам'яні могили і інші цікаві об'єкти. І четвертий напрямок – це розбудова національного заповідника Хортиця. Найбільш опрацьований, найбільш перспективний і з точки зору розвитку, і віддачі, і з точки зору фінансування з боку держави. Тому що все те, що ми до цього розповідали, це частково обласний бюджет, місцеві бюджети, можливо, державний. Тобто Хортиця – це вже поєднання всіх можливих бюджетів, і найближчі роки якраз і буде показово для нас, чи зможемо ми підняти такий пласт, як міжнародний національний проєкт, який зробити його відомим як туристичний об'єкт, а не лише як історичний або географічний. Ну, сподіваємося, Хортиць не обмежиться, ви говорите і про інші об'єкти, так, але так. Про це будемо стежити. Своє бачення розвитку туристичної галузі в коментарі прокоментувала Поліна Фролова, альпіністка кібернетику у веломагазині та центрі екіпірування «Футен». Давайте послухаємо її коментар. На мою думку, Запорізька область має просто величезний туристичний потенціал. Це і острів Хортиця, який, напевно, відразу спадає на думку кожного мешканця міста, як унікальне поєднання історико-культурних пам'яток з природними умовами для активного відпочинку. Це і Приазовська частина, як приклад курортної зони і місця для сімейного відпочинку. Це і Придніпровські райони, місця довкола інших водойм, таких як Оховське водосховище. Нам дійсно є що цінувати і чим пишатися. Наша область має можливості для розвитку всіх видів туризму. Це і пішохідний, і велотуризм, і автотуризм, і автобусні екскурсійні тури. В цьому дійсно немає сумнівів. Разом з тим ми бачимо ряд слабких місць, які дуже сильно проявили себе в умовах пандемії. А саме недоліки, часто відсутність транспортних сполучень, брак інформації про туристичні пам'ятки, відсутність маркованих маршрутів, відсутність комфортних та безпечних кемпінгів, велодоріжок та просто навіть зупинкових комплексів для велотуристів, автотуристів. Мені здається, що це дійсно такі відкриті питання, і насправді це звичні практики для інших країн, навіть інших сусідніх міст України. Мені здається, впровадивши більше інфраструктурних рішень та необхідних послуг для туристів, можна значно покращити загальний стан речей. Це був коментар Поліни Фролової, туристки. Вона розказала своє бачення розвитку туристичної галузі. Пане Велеславе, щось додасте? Цілком погоджуюся з пані, що Запоріжжя, Запорізька область, вона доволі цікава. До речі, коли пан Акбаш казав про індустріальний туризм, то зрозуміло, для нас з вами, містян, доволі цікавим буде альтернатива цьому індустріальному туризму. Це етно-туризм. Зелений туризм, кемпінг. Тому що виїхати з міста, просто зупинитися в полі, послухати природу, це вже кайф.
зрозуміло, що зупинитися, а далі ж треба десь переночувати і щось побачити, поїсти і нормально відпочити, то да. І тут нам в допомогу успішна, одна з успішних реформ останніх років – це децентралізація. Коли місцеві громади, які бачать, що турист – це та людина, яка принесе гроші, розвивають інфраструктуру, теж роблячи все можливе, щоб турист залишився у них. Яскравий приклад змін, теж саме у нас Кирилівська об'єднана територіальна громада, яка є одною з потужних, яка є одною з успішних, власне кажучи, саме завдяки тому, що розвинутий традиційно відпочинок на морі. Зрозуміло, що і сусіді ти ж можуть те ж саме робити, і потім кошти вкладати вже в розвиток власної інфраструктури для того, щоб приїхавши раз, людина хотіла приїхати ще раз туди ж. Пане Володиславе, ви зазначили, що нова стратегія розвитку туристичної галузі включає в себе 4 напрямки, їх ви озвучили. Це дуже класно, все так вони звучать теоретично. А як це буде практично? Чи не лишаться ці всі напрямки лише ось на паперцях? Якраз стратегія розробляється для того, щоб по кожному з цих напрямків наповнити їх реальними коли заходами. Коли будуть конкретні вже кроки, коли можна буде кроки, щось говорити? Конкретні кроки, ми її презентуємо, як у нас почне працювати наша Запорізька обласна рада, як орган, який місцеве самоврядування, яка затвердить або доповнить, але в кінці кінців затвердить цю стратегію, що дозволить розробити десятки програм для наших сусідніх галузей. І реалізовувати через заходи. Це і для місцевих громад, і для нашого департаменту, і для промисловості медицини в рамках стратегії. Тому що якщо ми бачимо загальний дороговказ, куди ми йдемо, то ми і працюємо всі разом на вирішення цих проблем. Ми повертаємося до того, що який би не був шикарний кемпінг, побудований в Бердянську, якщо до нього, наприклад, немає можливості добратися по нормальній дорозі, то він закінчиться в цьому році і далі розвитку не буде мати. Тому це комплексно, що важливо. Тому що раніше розвиток туризму розглядався як складова частина розвитку стратегії Запорізької області, то тепер ми пропонуємо зовсім інше, що розвивати в тому числі Запорізьку область в туризмі. Ви зазначили, що коли повністю запрацює обласна рада, зараз у нас двовладдя, два пана Віталія, Віталій Боговін і Віталій Толочек, кажуть, що вони легітимні голови обласної ради. Є в нас і голова обласної держадміністрації, то за чиїм підписом все-таки буде документ? І оскільки така ситуація, чи не відтягнеться голосування стратегії, що вона потім запрацює десь наприкінці наступного року? Демократія – це в першу чергу механізм. А те, що якщо іноді він збоїть, це каже про те, що, на щастя, ми є демократичним суспільством, а не авторитарним, де все вирішує одна особа. Налагодиться робота і в Запорізькій обласній раді, вже налагоджена, вірніше, вона і не збивалася робота Запорізької обласної державної адміністрації, тяглість влади, вона зберігається. І, власне кажучи, вже найближчими, я впевнений, тижнями облрада запрацює в таке чиновниче штатному режимі, і, власне кажучи, тоді у нас почнуться доволі складні періоди, тому що нам треба буде свою позицію довести депутатам. Депутати мають власну точку зору, і ось нам треба це якраз як в нормальному демократичному суспільстві узгодити всі ці думки для того, щоб вийшов дієвий продукт, тому що якщо ми не погодимося з усіма, воно не буде працювати. Тобто ви все-таки сподіваєтеся, що з початку року вже почнуть розглядати стратегію. Цей рік, ви зазначали, що сільгосптуризм, цей рік президент оголошував роком агротуризму. Але карантин втрутився, і що? Агротуризм нічого не отримав на наступний рік. Чи закладаються якісь такі програми? Ми плануємо розвивати, в тому числі, зелений туризм як напрямку. Форс-мажори закладаються в стратегію розвитку? Вони, скажімо так, в основі цього форс-мажори, тому що, насправді, як ми пристосувалися, мовно кажучи, як ми зрозуміли, як працювати в умовах російсько-української війни, розвиваючи туризм, так і в умовах пандемії, теж ми з вами вже звикли і будемо теж розвивати. Вже для нас з вами є нормою носіння масок, дезінфектори, соціальна дистанція і так далі. Все це закладається. Зрозуміло, що повний форс-мажор не може бути закладений в стратегію розвитку, тому що це не розвиток, це стагнація. А питання фінансів, так, я перепрошую, це відноситься все-таки до форс-мажорів чи до захищеної статті? Ну, тут захищених статей не може бути, тому що це розвиток, власне кажучи, вони з'являються лише тоді, коли будуть заробітні плати і оце захищені статті. Але зрозуміло, що на розвиток острова Хортися
виділяється з бюджету. На розвиток туризму ми теж будемо прописувати і пропонувати депутатам прописати місце в обласній, в обласному бюджеті кошти на місцевому рівні. Громади вже розуміють, що туризм – це те, що приносить гроші, теж прописують кошти на ті чи інші заходи. Тому держава залишається. Форс-мажор на даний момент не такий глобальний. Стратегія, яка прописана наразі, це вже остаточний варіант, чи можна ще вносити якісь певні пропозиції? Зараз, ми якраз і займаємося тим, що ми розповідаємо про її існування, ми розповідаємо про те, що вона складається. І мені дуже приємно чути, коли наші шановні коментарі і учасники, і активні люди, які створюють цей продукт, що у нас думки співпадають, значить, все ж таки та група, яка працювала, це науковці з наших провідних вузів і Запоріжжя, і Мелітополя, і Бердянська, це громадські діячі, це і управлінці, значить, ми максимально враховували всі основні тренди, всі основні думки, тому що критика просто заради критики не цікава нікому, а те, що я чую, це якраз те, що слушне, і те, що конструктив. Це те, що пане Ладиславе, 30 секунд закінчилося, 5 секунд у вас. Куди надсилати пропозиції, якщо їх ще можна надсилати? В департамент культури, туризму, національної релігії наші координати є на сайті Запорізької обласної державної адміністрації, там є електронка, можемо туди надсилати, в Фейсбук, в соціальних мережах, я присутній, департамент присутній, будь ласка. Що ж, друзі, збіг час телерадіопроекту між нами, проте стратегія ще напрацьовується. На цьому наголошував наш сьогоднішній гість. Владислав Мороко, директор департаменту культури, туризму, національності та релігії облдержадміністрації. Ми з вами прощаємось. У студії працювали Юлія Сафронова, Іла Філоненко. На все добре та хай щастить. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».